До Дня захисту дітей у Мукачівському будинку-інтернаті провели ряд заходів. Для вихованців закладу влаштували справжнє свято з музикою, виступами та подарунками. Насправді всі такі гучні свята, які пов'язані з дітьми, тобто це в нас Різдво, Новий рік, День захисту дітей. Я завжди намагаюся під це створювати кожен раз окрему ініціативу, щоб привітати якомога більше діточок. Тому що на сьогодні під моєю опікою 3 інтернати з дітками. І всіх цих дівчат і хлопців я також вважаю дітками, незважаючи на їх вік. Учні будинку-інтернату писали листи і самостійно обирали для себе бажані подарунки. Окрім цього, ми заручилися підтримкою Сашка Зінченка та фонду «Football for Ukraine». Разом із ним ми відшили весняно-літні такі спортивні костюми для всіх діточок в моїх інтернатах. І тут також. Окрім цього, Еліна Світоліна та її фонд, дякуючи моїй знайомій Лізі, яка мешкає в Америці, яка провела там благодійний турнір тенісний, ми придбали літні кросівки також на всіх моїх діточок, не тільки сюди. Вихованцям закладу дуже подобається готуватися до свят і дарувати радість іншим. Вони люблять співати, вони люблять розказувати вірші. По-перше, люблять танцювати. Дуже люблять розучувати пісні. І молодці самі розучують пісні. Ну, ми там коригуємо дещо. І вони вивчають, вони люблять це. І віршики такі самі підібрали. Учні поділилися своїми враженнями після святкового концерту. Звісно, задоволено. 150 раз. Навіть там і міри не може бути. І ми це приготувалися для себе і для зрослих. Дуже задоволені, що дуже прекрасний праздник у нас. Найкраще, що ми можемо робити для дітей – це зробити їх щасливими.